Детальніше про наслідки обстрілів та яка нині ситуація на Херсонщині розпитаємо Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю в ефірі марафону. Отож, станом на цю годину, яка ситуація в області? На жаль, в нас зберігається складна безпекова ситуація. Ворог продовжує обстріли. За крайню добу в нас 11 людей постраждало, з них 3 людини, на жаль, загинуло, ще 8 отримало поранення і багато важких. Зараз сім'ям надається медична допомога. За оперативною інформацією станом на зараз, у нас одна людина отримала поранення внаслідок нічного обстрілу міста Херсон. На щастя, там легкі поранення, медична допомога була надана на місце. А взагалі ворог продовжує обстрілювати міста скупчення людей, медичні заклади наші, освітні заклади. І дуже багато б'є саме по житловій забудові, тобто їхня мета – терор і ці військові злочини. В цьому плані нічого не змінюється. Пане Юрію, чи проведено аналіз стану лікарні, яку вчора у Береславі обстріляли? Чи вдасться швидко відновити її діяльність? Дивіться, з метою безпеки наших медиків і нашої медичної системи ми не все можемо казати публічно, але я можу сказати, що зараз наша медична мережа, вона побудована таким чином, щоб, незважаючи на цей терор, в нас максимально був доступ до медичних послуг на всій нашій деокупованій території. І крім того, система медичної евакуації, вона відпрацьована вже, знаєте, на рівень автоматизму. Ми не накопічуємо поранених людей на Херсонщині. Як тільки стан здоров'я дозволяє, якщо є згода людини, ми робимо дуже швидку медичну евакуацію до більш безпечних областей, до медичних закладів. І там вже людина продовжує отримувати медичну допомогу. Травень – час польових робіт. На деокупованій території в скількох громадах вдається проводити ці роботи безпечно? Я вибачаюсь, пропав звук. Запитав про стан польових робіт, адже весна, травень – це час польових робіт. В скількох громадах вдається проводити безпечно ці польові роботи? Дивіться, на мою особисту думку, на жаль, взагалі в нас не є безпечна зараз ця діяльність, але близько 40 агропідприємств, вони все ж таки це роблять, і насправді це героїзм, тому що вони працюють реально в небезпечних умовах. Перше, це обстріли, які продовжуються, а по-друге, мінна загроза в нас, вона так само, знаєте, дуже сильна, тому що ми кожен тиждень втрачаємо людей, які підриваються саме на мінах або на боєприпасах, які не розірвалися. Всі ресурси, які є, які можливо було спрямувати на розмінування, це все задіяно. Цим займаються і Національна поліція, і ДСНС, і наші військові дуже багато роблять. Але, на жаль, кількість території заміновано і кількість мін, що залишилось, настільки багато, що це займе дуже багато ще часу і буде потребувати дуже великої кількості ресурсів. Дякую дуже. Про оперативну ситуацію на Херсонщині ми розмовляли з Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради.